Понад два десятиліття тому вони опинилися просто неба і були змушені тікати з батьківщини. У фактах – історія Грузії та Абхазії, яка перегукується з подіями в Україні та Криму. Сценарій так само розіграний Російською Федерацією. Абхазькі грузини мріють повернутися до власних домівок та не можуть. На блокпостах стоять озброєні російські війська. З боку Грузії теж є КПП, здебільшого для запобігання російської агресії. І абхазів там не лише пропускають, а ще й надають їм допомогу. З Грузії Ірина Шлепніна. Блокпост у Грузії на кордоні – об'єкт засекречений для непроханих гостей. Однак для абхазців, які живуть за кілька кілометрів звідси на території невизнаної республіки, це КПП – шанс вижити. Через цей кордон абхази щотижня ходять торгувати на ринок у Грузію. Вони входять, знаєте, це живуть галські, пенсіони, вони входять туди-сюди. Базар, вони що так покупають, вернуть назад. Грузини туди можуть прийти? Но россияне же они не стреляют. Ну, они задерживают. За декілька кілометрів звідси – блокпост російських військових. Туди грузинам не можна під страхом смерті. Місцеві кажуть, не просто затримують. Були випадки, стріляли без попередження. Братовбивчу війну 92-93 років між абхазами та грузинами розпалювала Росія. І нині намагається підігрівати ненависть. Вона завжди буде наш ворог. Ну, завжди буде ворог. Русські піймають, абхазські відпускають. А это грузин? Да, и между русскими и абхазами тоже сейчас этот, да, грязня, конфликт у них тоже сейчас. Русские пришли, там абхазов никого не остались. Остались там мало, и все, Россия будет. Та попри все тут вірять, Абхазія повернеться до складу Грузії. Тут навіть не припиняють роботу тимчасові уряди Абхазії. Вони є у трьох регіонах – Тбілісі, Земосванеті та Мереті. Займаються не лише документами біженців, а ще й безкоштовно лікують абхазів, яким вдається пройти російський блокпост. Коротше, вони йдуть в лікарню, ми їх госпіталізуємо, все безплатно. А потім вони повертаються? Повертаються, да, повертаються. А деякі приходять і... Ну, вони дружать з нами, то родственники наші, ну, завжди ми дружно жили, і не бояться, вони їдуть нормально. В аптеках Абхазії немає найнеобхідніших ліків, наприклад, інсуліну, розповідає Ека. Її свекруха живе в Галі, прикордонному абхазькому місті. Жінка б і з'їздила, однак немає документів, які дали б змогу поїхати до рідних. У неї сахарний діабет, і вона не може туди перейти. Переходит его сестра, у нее был какой-то документ, есть у нее документы, она переходит, переносит там еду, лекарства. Им нужен сейчас внутренний даже какой-то документ, они делают с фотографией его, чтобы когда остановят их, если они местные, будут проблемы. Есть люди переходят, у большинства нет этих документов, они переходят тайком. Якщо їх піймають, просто забирають їх в тюрму, в Галі, кажуть, везуть. Грузини не мають злості до простих людей, жителів Абхазії, які залишились жити там у злиднях. Просто допомагають, чим можуть. Губернатор Леван Шонія не може поїхати на малу батьківщину в Сухумі. Просто каже, знає, Абхазія неодмінно повернеться без військових дій. Абхазія – це навіть час неотъемлений час Грузії. Говорить, що я біженець, я сам оттуда, з Абхазії. Але я ніколи не буду говорити, що я біженець. Я себя не считаю беженцем, без всяких военных вмешательств. Все это, я уверен в этом, что это произойдет. З Грузії Ірина Шлепніна, Віктор Зеленков, «Факти ICTV».